господарстві агрономом. Ага. Його зараз поставили головою. Ага. Кого? Вашого мужа. Кого? Тата. Кого? Тата. Я прийшли тільки рушки. І ти, мужичовича родина, значить, зараз прийшли до нього, бо хотіли їх зрабувати, не дати їм нічого. Але мій чоловік заборонив. Він був 2-3 дні вдвоє, бо він не надав, то не був голова. І він заборонив їм, що вони не сміють нитки від них взяти. І вони зараз спакували валізи, все спакували, якби не мій чоловік, а хтось інший, бо їх би були зрабували. Але зараз він заборонив їм, і вони, мій Жишович, із великою дякою спакувалися і всі забралися. А куди, то я вже далі не знаю. А не знаєте, де поховані, може, де могили? Їх тут не було, вони всі забралися. Всі? А хто тут жив? Я не знаю, де ж вони за границю поїхали. Ні, а хто жив? То був Богдан Мойжишович. А потім забрав колгосп. Ні. А хто був, бабцю? Хто тут жив? Мойжишович, хто то був? Тут була донька. Ага. Меланія чи ні? Так. Меланія, Богдан? Так. А то пам'ятаєте? Чи ні? А хто то? То є Мойжишович. Богдан. Богдан. То є Богдан, а його я не знала, бачите? Бо вони всі у Львові були. Вони навіть до села не приходили. Мойжишович все приїжджав на службу Божу до куди? Церкви. Сюди до нас. Сюди, до католицької. До нашої католичкої, греко-католичкої. То вони обоє приїжджали. Ага. А дітей я не бачила. Ага. Бо вони всі вчилися у Львові. То... І потім всі вони забиралися, а куди, то ми не знаємо. Не знаю. Тільки як від'їжджали, вже спаковані, то прийшли до мого чоловіка і дуже дякували, що він їх урятував. А хто то був? А мій чоловік за один день чи за два, то його зараз вибрали. Він не надавався до того. Зараз вибрали іншого. Але вони мали туди щастя, що мій чоловік їх урятував. І вони свої, значить, дорогі речі, які мали, все забрали. А то зараз забрав колгосп, землю всю забрав. Так, і ми з ними спільного нічого не мали. Ото вони виграли з тим, що мій чоловік урятував їх працю. І стільки я знаю, а більше я не знаю. А де вони поїхали, що вони, я нічого не знаю. То вони як приїхали, то був 39-й рік десь, так? Прошу. 39-й рік то був, так? Так, так, так. То і вони забралися і всі забралися, приїхали? Забралися і шліп пропав, я не знаю, де вони. Ага. Бо тому вони тільки то, пам'ятаю, що мій чоловік... Врятував їм їх майно. Угу. Yes. So her husband, when Russians come to Lysenice, her husband was in the some big post. So he told to Russians, don't do nothing with them, and let them take their things. They pack the baggage. Yeah, that's what my father said. Mm. Yes. So they packed, they took to all, some gold, all things they had, ground, Russian stakes. Yeah. Mm. So when they come, all of Mojzeshovich family gone. So they are not here. Right. Yeah. Does she know where he was buried? No. Вони як від'їжджали, то ми їх стільки бачили, що вони дуже з уклоном, дуже дякували. Does she know about the mother that was shot? А ви знаєте, що застрілена була? Ви знаєте, що застрілили Меланію Мойжишович? Хто? Застрілений.
та її застрілили на місці, як приїхали. Можливо. Але не тут. But not here. Не тут. Okay. Not here. Okay. Ні. Тут ні. Вони звідти всі поїхали. Ага, they gone, everybody gone from Lisenice somewhere, but she don't know where. А куди то ми не знаємо? Я раз вона говорить, що вони більшості час проводили. And she said that most of the time they spend in Lviv, children studied in Lviv. Але то, що мій чоловік урятував їх, урятував їх просто. Не знаю, може і на душі, і на тілі тут, але він їх урятував і все й маєток. Що вони з собою забрали? Her husband saved their life because he had some important voice. So they took all they because of her husband they can't took all their things. So they can took everything. Yeah. They was alive because of her husband. Really? Does she know that I am the grandson? Вони приходили, дякували, кланялися, дякували, дуже вдячні. Бабці, то є внук того Мойсесова. Що? Той пан є внук. Внук. And great nook, and me is the great nook. And I'm the great nook. І то правнук. Yeah, правнук. So thank you very, very much. Thank you. And tell her... Я не хвалюся, але ми одні. What did she ask? Але мій чоловік їх урятував. That she. Я не хвалюся. She don't want їх to say that she's so sorry. І може їх, but no. Her husband saved. Yeah, well, can you say to her that то большевицьке відношення скажіть, відразу він направив на них добре. Uh-huh. That Russians, because of her husband, Russians are good for your family. Yeah. Can you say thank you from our family? Він вам вдячний від цілої сім'ї. Прошу, прошу, на здоров'я. Thank you very much. Прошу. Thank you. Будьте здорові. Що вони прошу. Але це, що ми, бо вони були свої пани. Але це, що в останній день вони приходили до нас до церкви, все на службу Божу. Very often they was on this church in a mass. Really? Yeah. Що ли діє? What you mean? Was it always Greek? Was it always Greek? Greek-католичка. Все була греко-католицька, always it was Greek-католик, and very often Мойсесович come here to the mass. To the mass. Але вони... То, що люди там працювали, але вони так не приходили, спільного нічого. Ми з ними ніколи нічого не мали, але чоловік мій їх дуже, дуже урятував. They never had some good relations with Мойсесович. That was good, but, you know, it's just... Just he was not friends. Yeah. No, not friends. Yes, yes. But in the last moment, her husband saved him. Saved them. The family. It's amazing. Yes. Maybe my father. Can you tell her? My father writes about that. Його батько про це писав. Його батько писав про це. Ще раз я не чую. Його батько написав про це. Написав? Так. Ви знаєте, що я правду говорю. So you know that she tell true. Yes. but I didn't know who, but my father said that people saved his family. Він не знав хто, але батько казав, що врятували сім'ю. Але потім скажіть, арештували мене, мого 14-го хлопчика, мого чоловіка, де всі були на Сибіру, дуже страждали. And then Russian arrest her. Спочатку її чоловіка. Спочатку чоловіка. First her husband, Russian arrested. 14-літнього сина. Then 40 years old son, and then her. And they gone to Sibir. Just tell her my mother was the same from Tarnopol. Так само сталося з його мамою, яка жила в Тернополі. Ми дуже бідували. It was horrible. Yeah, дуже.
Я ціле життя, скажіть, не жила, а мучилася по Сибіряю. All her life, it was not life, but some terrible things are because she was moved. My mama, same. Так само його мама. Але прошу сказати, що бабці 100 років було недавно. Так, казали, 15-го. Вона отримала. She have a letter from the Pope. From the Pope because she was 100 years. And from president of the Pope. Але я спішуся до церкви. That was the secret. But she is going to the church. Yes. Ask her what is the secret for becoming 100 years. Скажіть, який секрет, щоб дожити до 100 років? В біді і в гризоті. Так. Але село наше дуже нас шанувало і було зібрані, з цілого села святкували мою річницю. Ціле село, кожен діде. All the village, everyone celebrated her birthday. Yes. Президент прислав, папа Римський прислав поздоровлення. І всі цілий уряд. Yeah, she had letters from a Pope, a president. Yes. Everyone celebrated. Yes. Well, tell her thank you very much and that we'll leave her now to go to church. If she ever thinks of anything else, then maybe write it down or something and дякуємо вам дуже. Ми підемо на здоров'я. І якщо може ще щось згадаєте, то я би залишила номер телефону. Я сказала. Tell everything. Okay. Дякуємо вам дуже. Дякую.